Христос воскрес. У церковній лавці досить дешево. Я купив ось такі дві книжечки. Там вибір зараз не дуже великий, але 90% літератури, яка там продається, російськомовна. І в виключній більшості видано в Росії. Видавництва такі якісь дивні. Ну добре, не будемо загострювати на них увагу, на тих російських видавництвах. От, взагалі... які на тому, як вони видавалися і як перевозилися в Україну, виходячи із сучасного законодавства.
і як вони зараз поширюються. Давайте ось поглянемо. Ось таку книжечку перегорнемо. Ось тут зверху написано чітко і ясно: по благословенню архієпіскопа Пермського і Соликамського Афанасія. Цікаво. А цей архієпіскоп Пермський і Соликамський Афанасій, він хоч уявляє, де це той ямпіль Вінницької області? Я думаю, що не уявляє. Але плоди його, як бачите, праці ось тут. Давайте перегорнемо. Де ж адреса цього видавництва? Нуль. Нічого. Коли видана? Нуль. Нічого. Тут, як кажуть, абсолютно закон не був присутній про видавничу справу. Отак, по благословенню єпіскопа Пермського і Соликамського Афанасія були порушені всі мислими і немислими закони України. І, скоріш за все, контрабандою. Приїхала ця книжечка сюди, і тут ось зараз у церкві, в святому місці, поширюється. Цікава книжечка. Молитви. Ну, здавалось, молитви. Моліться. Але, ясна річ, молитви за Україну тут немає і бути не може. За український народ. Тут є інші молитви. От. Про інше зовсім. Добре, переглянемо. Ще. Ось, будь ласка. Це вже В.А. Бахревський під назвою «Світлинка» така для найменшеньких. Дивимося. Ось такий собі їжачок. От із серія книжки маленького їжачка українською чистокровною солов'їною мовою написана. Дуже гарна. От. Чудово. Чудові малюнки. Великі. Шрифт великий. Це дуже гарно. Мова солов'їна. Ось дивіться. Казочка. Про світлячка. Ось погляньте, яка краса. Гарно, так? Ну. А тут навіть закону дотрималися. Бачите, ось. Кодифікаційний номер мають. Бачите, видавець. Все зробив правильно. Ось він, номер цей.
Художник ось Голомазова. І все тут у них є. Читаємо. Все тут гарно. Лиш ось що є. Назва світлинка. Буква М означає Москва. Якби був Київ, тут би стояло К. Ну, оці зелені чоловічки можуть сказати, ну, а це, можливо, Миколаїв. А може Маріуполь. М. Невідомо. Отож воно і вся суть в цій церкві в маскуванні. М. А здогадайся, який? Яке це місто М? Москва? Чи малі хутори якісь? Хто його знає? М. Далі. Видавнича рада Руської православної церкви. Що ж за Руська православна церква? Якби мова йшла про Російську православну церкву, ну це ми відомо знаємо, така церква є в Україні відповідно до статуту УПЦ, Українська православна церква, є складовою і невід'ємною частиною Московського патріархату, Московського православ'я, відповідно до діючого статуту. Там цілий розділ, посвячений саме цій церкві, так званій українській, Українська православна церква. А тут, виходить Руська православна церква. Що за Руська православна церква? Не російська? Ну от, Руська, от вони навчилися маскуватися. Отже, маскування, а для чого воно потрібне? І мовою замаскувалися, і ось цією назвою. Для того, щоб та технології нічого спільного не мають із, так би мовити, із церквою, з духовним життям. Це політика, це не просто політика, це технології спецоперації. Ось книжечка то гарна, читають. А дорослі подивилися, а цю гарну книжечку ось хто видав. І діти потім стають дорослими, і вони будуть згадувати, що оце вони першу книжку в житті прочитали Руської православної церкви. От так, друзі. Але насправді, якщо перегорнути і подивитися на останню шпальту цієї книжечки, то тут зовсім інша петрушка намальована. Видавнича рада Української православної церкви. Я нічого не плутаю тут. Видавнича рада, правильно написано, Української православної церкви. Ну, ясна річ, треба було б написати ще й Московського патріархату, ну, але Бог з ним. Української православної церкви. Так, як там на табличці при вході цю церкву і написано.
Але ось тут ми бачимо ще раз. Видавнича рада Руської православної церкви. Помічаєте? Тут Руська православна церква, а тут ця сама церква Українська православна церква. Ось вам і зелені чоловічки, друзі. Ось вам. Ось вам. Ось така окупація. Непомітна. Можна сказати, дуже ласкава, ласкава. Ніжна. Благословенні батюшки, простіть. І взагалі наводка зараз читається. Чекайте, а це ж... Телевізор каже, це наводка, якщо ви фотографуєте храми і державні установи. Вчора особисто слухала телевізор. А що ж наводка всередині? Кого наводка? Ну, того і храми. Я ж хочу сфотографувати, щоб всі знали, що забороняється. І вся братня в лапках любов до українців. Тримайте порох сухим. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Слава Україні. Героям слава!